Пан Микола, артилерист, на початку Великої війни залишив двох синів та дружину у рідному Тернополі та відправився добровольцем на фронт. Запропонували в ТРО, я відмовився, сказав, що це не для мене. Кажу, ну, справа в тому, що в мене ще є два сини. І перше, що я хотів, я казав, що поки що йду я. Получилося так, що я за якийсь певний час, що я старший син. Відтоді пан Микола разом із сином служили в одній бригаді. Чоловік каже, були потужною командою. Ні, власне, я спеціальний цілий безпілотник. Зараз ми так працюємо, зараз він мої очі. Він коригує, водить вогонь. І ми відпрацьовуємо туди, де потрібно. Знищували ворога спочатку на Запорізькому напрямку, а потім на Донецькому. Але на останньому під Часовим Яром пан Микола отримав поранення. Я толком не зрозумів. Це просто те, що я почув, що пече лице, це було печене, і рука була. Побачив, що з руки тече кров. Просто, що перехватив, просто рукою перехопив, затиснув рану, і все, і хлопці зразу побігли. Бійцю зробили перев'язку, рентген, дістали уламки. Вони були у правому оці. Вибухом пошкодили правий ліктьовий суглоб, артерію та нерв. У Дніпрі захисника оперували 4 години. Лікарі кажуть, втручання було вкрай важким. Операція була розбита на декілька етапів. Перше – це обов'язково відмити, відчистити. Так звана первинна хірургічна обробка була виконана. І вже коли ми бачили, що м'які тканини, вони живі, що вони не будуть далі некротизуватись, тоді вже другим етапом у нас було це відновлення судин, це ліктьової артерії, відновлення ліктьового нерву. Рятувати руку захисника вдалося завдяки першій допомозі, яку військовий надав собі сам, наголошують медики. Микола врятував майже себе сам. Допомогу йому надавали потім. Він наклав на себе полутурнікет, який зробив самостійно. Він тримався до останнього, хоча втратив літр крові. Затримуватись довго в лікарні чоловік не планує. Мріє повернутися на фронт. Коли питають, як ти, що ти? Я завжди кажу, краще всіх. Ну і краще кажу, не дочекаєтеся. Ну, це зрозумієте, що я маю на увазі, не дочекається. Це вороги не дочекаються моєї смерті. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал відкритий.